Два села однієї сільради на Рівненщині роз'єднала велика вода. Місцеві жителі опинилися відрізаними від цивілізації. Чому майже два тижні люди тут живуть без дороги, з'ясували мої колеги. Понад 30 метрів завдовжки і 10 углиб. Така прірва роз'єднала два села. Сільська рада знаходиться в селі Томажор. Добиратися в цей період затоплення було нелегко в зв'язку з тим, що не мали можливості. Це сьогодні вирву можна обійти полями чи оминути на мотоциклах. А два тижні тому тут, кажуть люди, було справжнісіньке море. Тут це все поле було повністю в воді. Тут зміна трошки, вона пожовтіла, вже вона пропаде. І сьогодні у нас теж корова пасеться, там все поле було в воді. Велика вода прийшла з райцентру. За лічені хвилини річка Льва вийшла з берегів. Селяни розповідають, задля порятунку будинків були змушені вирити траншею на шляху до села. Бо якби тут не було, то цей мост, воно де там, його змило взагалі, там цієї половини села не було. Село та мости врятували, а от понад 3,5 сотні гектарів паїв селян знищені. Врожай втратили близько тисячі людей по обидва боки урвища. Вільно заказували там, і наша моторна лодка була, сюди переправляли сюди хліб. На моторному човні з Єльного дістався на роботу і сільський голова. Сьогодні він вперше зміг на свій страх і ризик об'їхати вирву полями. Людям нема можливості доїхати до районного центру. Людям потрібно і до лікарні, потрібно і учням. Скажімо, на сьогоднішній день здають ЗНО. Є обхідна дорога через Блажево, Більськ. Тут лісова дорога, вона придатна для транспорту, але з підвищеною прохідністю. Селянам чиновники обіцяли шлях відновити у найкоротший термін. Однак урвище досі ніхто навіть не засипав. Дворительно десь 200 тисяч, але 200 тисяч ніхто його тут не впишеться. Бо ще не определено навіть, хто його буде робити. Торгується, яка ж фірма буде робити? Сьогодні головне, я бачу, не полагодить дорогу. Сьогодні питання стоїть, головне, хто на цьому заробить. Поки чиновники вирішують, хто ж візьметься за ремонт, селяни менші ями на цій дорозі засипали самі. Ще довго сохнутимуть і будинки селян. На Рокотнівщині від повені постраждалими визнано десяток сіл і райцентр. Якщо брати територію сільгоспугідь, це близько десь, більше тисячі гектарів. На компенсацію збитків, завданих стихією, знайшли наразі 800 тисяч гривень. А щоб відбудувати все зруйноване, треба понад 10 мільйонів. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.